Подійся, Злато. Добра цюріця. Моє щиті добра цюріця. От і віді. Ну, браво, місік. Браво, місік. Дірепіць. Дірепіць раді. Браво. Тоді. Ну, браво. Яко добра цюріця. Да. Моя кося добра. Злато, злато. Злато, злато. Тоді. Тоді. Тоді, тоді. О, злато. Браво, злато. Браво, злато. Я, как сам добра. Видите, как сам я добра. Ну, браво, місик. Браво, місик. Браво, злато. Браво, злато. Браво, злато. Єсі, лето. Єсі. Прийти в нам. Єсі. Доді. Ну, доді.